додому не приходили, але є агітаційні якісь акції у центрах там ПГТ міст, де роздають листівки, розказують про те, що приходять на референдум. Наприклад, таке відбувається у Кам'янки-Дніпровській. Здебільшого тиск відбувається на людей про української позиції в містах, в яких знаходиться більше всього російських цих військових. Вони здебільшого хвилюються тим, як пережити цю зиму. Тобто їх насправді не цікавить референдум. Люди здебільшого хвилюються за те, щоб померти з голоду. Ставлення моє дуже погане. Це дуже цинічно, нагло, несправедливо та не та беззаконно. Будуть ходити по домам, сказали. В нагло по домам. Принуждать, заставлять людей. Думаю, не открывать, может быть, не выходить, не открывать людям, выезжать как-то, прятаться. Я созваниваюсь со своими родственниками, все. Они против, ну, против референдума. Но дело в том, что российское государство не спрашивает у моих родственников, хотят они этот референдум или нет. Они достают все их паспортные данные из госучреждений. И якобы, без моих родственников нет согласия, но якобы они этого хотят. Они берут все паспортные данные с каких-то там, ну, со школы, допустим, там с чего-то. И все, и типа большинство за. Моя семья не может сейчас выехать оттуда. Люди дуже чекають в Херсонській області визволення. На референдум вони не згодні йти. Дані для референдуму беруть, вони під документи, під паспортні дані, продаються сім-карти, і в людей немає вибору, а людей багато покупує. Тиск йде і ходять по домівках, вони зараз не знають, що чекати після референдуму. Я не знаю, якби вони ходили би по домам, заставляли людей, але знаю, що люди не підуть туди. Як це зараз там проходить, я не знаю, а так люди бояться дуже.